Ціна деяких фруктів, привезених із-за кордону, протягом року збільшилася удвічі, каже продавчиня Надія. За її словами, вартість зросла на весь асортимент імпортної продукції. Подорожчало все, абсолютно все подорожчало. Персики в ціні 90, ну персиків немає, є тільки нектаринка. Мандаринки від 115-125 гривень, апельсинки 65-85, лимони 70-80. Продавець Фуркат каже, після здорожчання попит на деяку продукцію знизився. Ціни не можуть стояти, є співвідношення на проценти. І можемо ми тримати, як прошлорічні ціни. Продавець Микола розповідає, ціни на молочні продукти залишились незмінними. Попит трошки менший став, бо грошей немає, люди не мають. Найбільше здорожчало м'ясо, крупи та фрукти, каже статист міського ринку Наталія Гузій. За її словами, вартість сільськогосподарської продукції у Тернополі протягом року підвищилася на 30-50%. Розповідає, не змінилися ціни молочних продуктів та овочів. Яловичина, вона була досить висока ціна, в районі 240 гривень на яловичину. На свинину була трошки менша, зараз вже ціна на свинину, якщо ми беремо полядвицю, це на сьогоднішній день 160 гривень, минулого року була 130 гривень. Найбільше подорожчало сало, воно подорожчало на 50 гривень. Якщо воно було від 70 до 130 гривень, то на сьогоднішній день воно вже від 130 гривень і до 170, ну, подекуди доходить до 200. Наталія Гузій каже, вартість олії підвищилася на 8-10 гривень. Також здорожчали яйця. Розповідає, ціна рису збільшилася удвічі. Яйця на сьогоднішній день, вони домашні подорожчали на 50 копійок порівняно з минулим роком, а птахофабрика на гривню 10. Слідуюча група товарів – це в нас буде крупа. Крупа подорожчала найбільше, це рис і гречка. Якщо беремо гречку, вона на початку була 80 гривень, зараз вона 60, а минулого року вона коштувала 40-43 гривні. Рис був 35, на сьогоднішній день 70 гривень. Люди, з якими ми поспілкувалися, цінову ситуацію коментують так. Все подорожчало, все. Купити неможливо. А особливо, коли ти на пенсії. Дуже важко. Підвищилися в декілька разів ціни. А що подорожчало? М'ясо, сало особливо. Пакетик кефіру 18 гривень. Та ви що? Пакетик. Там 400 грам. Якщо людина має тільки одну пенсію, вона не може купити. Купи собі на свята там щось мінімум таке, але не більше. Доктор економічних наук Тарас Маршалок каже, продукти дорожчають в основному через зниження курсу національної валюти та збільшення собівартості виробництва. Є категорії товарів, які подешевшали, подорожчали менше, а найбільше якраз подорожчали саме продовольчі товари. Це також пов'язано з тим, що Україна фактично втратила повністю виробничі свої можливості для виробництва паливомастильних матеріалів. Ми маємо великі інфраструктурні втрати. Ми, напевно, я не знаю, чи ви зауважували, але на початку повномасштабного вторгнення було зруйновано дуже багато основних засобів, інфраструктурних об'єктів, які належали аграрним підприємствам. Це величезна, одна із найбільших птахофабрик в Україні, тобто там було знищено фактично все. Також було побито і знищено свідомо, цілеспрямовано велику кількість елеваторів, тобто це там, де зберігалося наше збіжжя. І це збіжжя, оце зерно було втрачено. За інформацією Нацбанку, рівень інфляції у серпні цього року підвищився до 24%. Тарас Маршалок каже, до кінця року інфляція може становити 30%. За його словами, це сприятиме подальшому підвищенню цін. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.